якраз по заочному засудженню Януковича, я просто писала блог і зверталася до Печерського суду, чому вони не відкривають, не проводять засідання суду, не призначають дату проведення засідання суду по справі, яка була передана. Я писала там 7 людей, які були наближені до Януковича, отримувала довідку і відповіді з Генеральної прокуратури в тому числі, і от Янукович один з них, по якому мало би відбутися заочне засідання, але, на жаль, Печерський суд блокує ті процеси. То є правда, то є блог, він висить на обозревателі, там дуже чіткі посилання і всі відповіді, документи. Але в мене до вас наступне питання. От я послухала своїх колег, і в мене питання. Добре, про рюкзаки Авакова я не буду питати, бо це розслідує антикорупційний прокурор. Питайте, і ми разом з Ольгою Чироковою ходили до антикорупційного прокурора по цьому питанню. А от у мене питання по поліції, по погоні, яка відбулася пару днів тому. Я щойно просто перестрілася з представниками загиблої дитини 17-річної, не мажора, а жителя Боярки, який проживає в нормальній сім'ї, мало забезпеченій сім'ї. І от, наскільки мені відомо, адвокат ознайомився з відео. Відео, яке зараз знаходиться в прокуратурі міста Києва, яке проходить експертизу. І так він говорить про те, що бачив то жахливе відео і чув те, що говорять до того моменту, коли дитину застрілили. А там було наступне. Поліція просто, ну, фактично новостворена поліція, яка має дуже позитивний імідж і образ, вона фактично заявляє про те, що давай стріляти, встановлювати машину, давай тих козлов убивати будемо, скільки ми можемо за ними їздити.